представник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік засудив атаку українських дронів на підприємства в російському Татарстані. Він зробив це усно, на словах, жодних резолюцій ООН не приймали на цю тему, але під час брифінгу Дюжаріка його запитали про те, як ООН оцінює таку атаку якраз на Єлабугу, на цей завод з виробництва шахедів. Так Дюжарік сказав, що це удар на цивільну інфраструктуру, НПЗ російська там чи виробництво шахедів, дронів, які вбивають українців. От сьогодні в Харкові шахед вбив 3 рятувальників, пожежників і місцеву жінку, мешканку. Влетів цей шахед в будинок, де жили люди. І удар дроном по цьому заводу, де виготовляють шахеди, Дюжарік, представник Генсека ООН, називає нападом на цивільну інфраструктуру. Тобто, уявляєте, як поплавлено в головах оцих чиновників ООН, що вони вже не розрізняють абсолютно чорне, біле, у них усе злилося в кольори банкнот, які летять в їхній кишені із Москви, із Кремля, надходять постійно на рахунки деяких чиновників. Отже, ми бачимо, власне кажучи, реакцію з ООН дуже неадекватну. І водночас вчора президента Зеленського попросили прокоментувати цю реакцію. Реакція на реакцію вже з боку глави української держави була доволі чіткою, конкретною. Він каже, нам байдуже, як там деякі організації щось оцінюють. Всі ці їхні обурення, реакції, незгоди з тим, що відбувається, ніяк не допомагають захистити наші міста, наших людей. Тому можна просто на це не зважати. Це просто сірий шум з боку ООН, який лунає. І жодного сенсу немає у словах Дюжаріка, там, чи якщо Гутєреш щось подібне заявить, ми не здивуємося, правда? Тобто це цілком очікувано. На той же час ми почули, що вчора міністр оборони Франції вперше за 1,5 роки поспілкувався із Шойгу. Напевно, колегою важко назвати Себастьяну Лекорню Сергія Шойгу, але по посадах, формально вони колеги, так? Тобто міністр оборони Франції зателефонував до Шойгу вперше за 1,5 роки, поговорили телефоном, і от остання попередня розмова між міністром оборони Франції і Шойгу відбувалася у жовтні 22-го року, ще у перший рік війни, ще тоді, напевно, практикувалися дзвінки і Макрона до Путіна. Була інша епоха, зараз Макрон Путіну не дзвонить, але вимушено зателефонував, міністр оборони Франції до Шойгу. Le Monde, принаймні, комюніке цитує французького міністерства оборони так, що Лекорню наголосив у цій розмові на тому, що немає жодного зв'язку між терактом, скоєним у Підмосков'ї в концертному залі «Крокус» і Україною. Тобто те, що зараз Росія транслює, аж ніяк не підтверджується даними спецслужб Франції, і, відповідно, Франція вважає і має дані, що цей теракт вчинили представники Ісламської Республіки, терористичної організації. Отже, якраз Лекорню підтвердив у цій розмові те, що Франція не володіє жодною інформацією, яка би дозволяла встановити зв'язок між терактом і Україною, і закликав Росію припинити будь-які маніпуляції, інструменталізацію цієї події. Також міністр оборони Франції висловив осуд триваючій агресивній війні, яку Росія веде проти України, і запевнив, що Франція продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно в боротьбі за свободу, суверенітет України, аби повернути мир і безпеку на європейський континент. Така суть розмови. Тобто, по суті, міністр оборони Франції до Шойгу зателефонував, щоб сказати, що війна злочинна, а Україна не має жодного стосунку до теракту в Крокусі. Чи обговорювали якісь інші питання? Принаймні, французька преса про це не пише, і в комюніке Міністерства оборони Франції такої інформації не містить. Це, можливо, російська версія, підсумкова цієї розмови буде дещо відрізнятися. Тут ми навіть сумніву не маємо, що буде відрізнятися. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу, за те, що цей ранок ви проводите з 24 каналом. Нагадую про збір наш для прикордонників. Ми збираємо на мікроавтобус Volkswagen T5, і за QR-кодом, який на екрані з'явився, я прошу вас перейти і підтримати цей важливий збір. Це військові прикордонники, які воюють за нас і з вами, які обороняють нашу державу на рубежах державних кордонів, на фронті. І от 86% ми вже зібрали від необхідної суми, ще трішечки залишилося, зовсім небагато. Прошу кожного з вас зайти за цим QR-кодом
QR-кодом на сайт fund24tv.ua і задонатити навіть невеличку суму, яка допоможе спільно нам зібрати необхідні кошти для придбання цього транспорту для наших прикордонників.